Мої вітання усім телеглядачам в ефірі «Тема». І сьогодні ми продовжуємо наш телемарафон, присвячений національній ідеї. Розпочав його у понеділок Володимир Гординський і наші колеги з Миколаєва, які у цій студії піднімали суспільно-політичні питання. Вчора у цій студії Анна Бендюх і наші колеги з Дніпра говорили про аспекти економіки і економічного розвитку нашої держави. А сьогодні ми з нашими колегами з Тернопільської області будемо піднімати питання національної ідеї в контексті культури. Отож, ми вітаємо тернопільського глядача і хочемо одразу попередити всіх, що можливі затримки, оскільки ми працюємо у прямому ефірі для вас одразу з двох областей. І зараз я хочу представити гостей, які присутні тут у Хмельницькій студії. Отож, в нашій студії пані Світлана Кабачинська, заслужений журналіст України. Добрий вечір. Добрий вечір. Та Михайло Чайковський, ректор Хмельницького інституту соціальних технологій «Україна», доктор педагогічних наук, професор, голова Подільського товариства імені Григорія Сковороди. Доброго дня. Зі святом вас. Отож, чи повинні ми адаптувати нашу культуру, та, яка відображає нашу національну ідею, до вимог сьогодення та до євроінтеграційних процесів. Про це говоримо. І зараз я для вітання передаю слово нашим колегам у Тернопіль. У студії працює Ганна Василенко. Отож, доброго дня, Тернопіль, зі святом вас! Мої вітання вам, Юно, і гостям вашої студії. Кажемо доброго вечора з Тернопільщини і вітаємо усіх глядачів нашого спільного ефіру з Днем Державного Прапора та прийдешнім Днем Незалежності. І поспішаю відрекомендувати вам гостей моєї студії. Отож, поруч зі мною Олександр Смик, культуролог, поет-пісняр, драматург, громадський діяч. Доброго вечора. Наталка Михно, українська письменниця та публіцист. Вітаю. Та Максим Черкашин, співзасновник одного з наймасштабніших українських музичних фестивалів «Файне місто». Доброго дня. Доброго вечора. Отож, власне, роздуми про розвиток української національної ідеї. Хмельницький, перше слово вам. Дякую, Ганно. Отож, розпочнемо. І перше питання до гостей. Чи є на сьогодні чітко сформована наша національна ідея? Та чи має вона прояв у сучасних формах культури? Як на вашу думку, пані Світлано? Чесно кажучи, національну ідею ми формулюємо усі 26 років. І найбільшу, мабуть, таку найпідлішу підніжку зробив Леонід Кучма, коли він в своїй інавгураційній ще промові в 1994 році сказав, що національна ідея не спрацювала. Оксана Забужко недавно зізналася в одній зі своїх статей, що до неї зверталися тоді з адміністрації президента, щоб вона пояснила, що таке національна ідея, що це її, власне кажучи, формулювання, сам цей такий штамп уже з національна ідея. Але ми сьогодні можемо сказати, що не сформульована, але біда навіть не в тому. Біда в тому, що фактично не визначена стратегія у державі на розбудову своєї національної держави. От, тому що національна ідея завжди буває в різних проявах. І коли ми говоримо сьогодні, що Україна досі не відбулася, власне кажучи, як єдина монолітна держава, навпаки, почалися такі процеси, як ми бачимо зараз на Сході, на півдні у Криму, от, то це вина саме наших еліт, так званих політичних, які досі для себе не з'ясували, що таке національна ідея, що таке держава, національна держава, зокрема, як її треба будувати, що для цього потрібно робити. Насамперед, не з'ясували через те, що зайняті зовсім іншим, а не побудовою національної держави насправді. Дякую, пані Світлано. Пане Михайло. Ви знаєте, я підтримую колегу, Світлану Ілічну. Дійсно, якщо ми розбудовуємо державу, стає суспільство, то ми маємо мати чітку мету, що ми розбудовуємо, яку ми хочемо бачити державу. Ото, що сказано, не сформульовано. До чого ми прагнемо? Якщо ми сформулюємо цю ідею, тоді ми можемо розписати завдання, шляхи її реалізації і
реалізовувати, власне кажучи. А ми так якось по інтуїції, там, по інерції, скоріше, це буде точніше. Щось будуємо. От щось будуємо. Чи є в нас план побудови держави там, на 10 років, на 20? Чи в нас є модель, наприклад, людини нової формації, да, яку людину ми хочемо виховати? В школі, у вищій школі, закінчено, да, от всі, з якостями. Ну, є різні бачення. Серед тих бачень є приватні, хороші, є такі, але загального визнаного, признаного і прийнятого, що ми хочемо бачити отаку людину майбутнього. Воно, як сказано, вже не визріло. Тобто національна ідея не сформована. Нам досталась, так би мовити, свобода, можливість створити державу. Ми поки що в повній мірі не скористалися цим шансом. І дуже хотілося, щоб найближчим часом можна було сформулювати. Можу сказати так загальне бачення, що національна ідея має бути полягати в культурі. Ну, я так бачу. Якщо якби українська культура, перш за все, а разом з тим і світова культура, стала національною ідеєю, я думаю, що в нас були б на порядок кращі справи в державі. Тому що культурний міністр, культурний вчитель, культурний, вибачте, водій – це зовсім інший вимір суспільства. От так я бачу цю справу. Але все ж таки, окрім держави, що ще заважає нам все ж таки, хоч кількома якимись факторами окреслити цю національну ідею? Адже окрім того, що її немає сформульованою, народ все одно її несе, він все одно залишає для інших якусь думку, так? Все одно якась національна ідея формується поза тим, як ми її формулюємо? Ми сьогодні вже почали говорити про те, що, власне кажучи, формулює чи формує державу такий гуманітарний простір насамперед. Коли ми сьогодні говоримо про культуру, ми можемо сказати взагалі, що без культури держава неможлива в найширшому сенсі цього слова. Не культура тільки, як, скажімо, там, види мистецтва. От. А культура в найширшому розумінні цього слова. І коли ми сьогодні вже торкаємося цієї теми, то ми повинні говорити про три напрямки, як на мене, насамперед. Це про мову, яка повинна об'єднати державу, українську мову, єдину державну мову. Це про історію, яку повинні знати, бо Довженко не випадково писав, що Україна єдина держава у світі, яка не знає своєї історії, вірніше, не має, а не знає своєї історії. Це робиться свідомо, щоб вона її і не знала. І це про культуру в сенсі саме мистецтво, от народне мистецтво, народна культура, народні насамперед мотиви у цій культурі, які також об'єднують, тому що вони є в усій Україні спільні, і в той же час вони мають дуже багато різних облич. І от якщо на цих трьох речах, на цих трьох моментах зосередиться також увага держави і її кошти, і увага її найвищих представників в політичному класі, і найвищих представників в духовному розумінні, в сенсі письменники, педагоги, от митці і так далі, то тоді, звичайно, ми будемо говорити, і ми б сьогодні вже говорили, через 26 років існування нашої держави, про зовсім інші речі, набагато вищі, набагато достойніші, набагато державніші, зрештою. Пане Михайло? Я хотів би то, що сказала Світлана Лісівна, проілюструвати. Тобто ми бачимо на відношенні, тобто як це побачити, на відношенні, зокрема, я буду говорити про Сковороду, зрозуміло. Незалежна держава, 26 років. Професор Ушкалов, харківський, відомий вчений, підготував повне зібрання творів Сковороди, академічне. А видали це за канадські гроші 500 примірників. Це, до речі... Українська держава сьогодні. 500 примірників. Ну, наукові, дуже цікаві, там нові листи, оригінальне видання. Ну, оце на прикладі то, що вона каже. Канада, до речі, дуже сильно сприяє українізації. А ми де наша держава, де наші кошти? От, власне. От просто для ілюстрації. А взагалі, ви вбачаєте в тому, що дуже багато митців не мають фінансування, да, державного, і вони більшість проєктів роблять за кошти грантові? Чи це не змінює, і деколи навіть чи не спотворює оцей національну ідею, яку ми мали нести? Це ілюструє спотворення, тому що в нас є гроші в державі, в нас не бідна держава.
У нас є гроші в людей, які готові дати, але немає цієї формули державної, немає підтримки держави. Я вас зрозуміла. Дозвольте державі зменшити податки людям, які допомагають культурі, і культура зразу розвинеться. Дякую, пане Михайло, я зрозуміла вашу думку. Дякую. Давайте звернемося ще до наших колег в Тернополі. Яка ваша думка, що ви думаєте з цього приводу? Вам слово, Тернопіль. Власне, дуже уважно слухали ми відповіді ваших спікерів, чи погоджуються мої гості, чи ні, зараз запитаємо. Але я хочу сказати, що в нашій студії є гість, який спробував проаналізувати розвиток національної ідеї у своїй книзі «Україна від самостійності до самодостатності». Це Олександр Смик. Пане Олександре, власне, на ваш погляд, чи є сьогодні гідно представлена українська національна ідея, чи сформувалась, чи трансформувалася в процесі незалежності? Чули ми, що не надто поки що погоджуються гості з паралельної студії про її існування і те, що вона відбулася. Ваш погляд? Власне, я хотів би назву повну дати спочатку книги. Вона називалась так точно: «Україна провінційна. Шлях від самостійності до самодостатності». І от перше це ключове слово. Я цілком згоден з тим, що ми до цього часу не маємо визначеної мети. Власне, як будь-яка річ, як будь-яка хода, як будь-який поступ, якщо ти не маєш мети, куди ти йдеш, ніяка держава не стається державою самодостатньою. Тобто, якщо ми сьогодні говоримо про якісь певні прояви державності, і ми зробили деякі кроки в цьому напрямку, я з цим згоден. Але щоб говорити про національну ідею, яка вона в нас сформована на сьогоднішній день, я б з цим не поспішав. Власне, ну, колись Пустовойтенко, за уряду Пустовойтенко, була така спроба, вони популяризували, ну от скажіть нам в двох словах національну ідею. Я тоді теж сам спробував, і вона звучала приблизно так. Коли постанемо народом, то знову станемо людьми. І врешті-решт ми мовимо гордо, не перепитуйте, хто ми. Перше, щоб не перепитували, це ідентифікація самої України, самостійної України, самодостатньої, як держави. Друге, це визначеність нашого напрямку. Ми не повинні орієнтуватися ні на Росію, ні на Європу, ні на Америку, але самодостатня держава завжди приймає інші культури і генерує, власне, свою. Я не випадково саме на цьому наголошую, тому що коли ми будемо твердо знати, куди ми рухаємось, ми сформулюємо самі національну ідею. І я не згоден з тим, що національну ідею здатні сформулювати тільки культурні еліти. Власне, тут дуже важливе питання, хто несе відповідальність, так? Хто є носієм української національної ідеї, хто є рушієм, тому що якщо її немає, ми не сформували, з кого питати тоді? От дивіться, якщо ми з вами зараз в цій студії сформулюємо національну ідею, скажіть, будь ласка, скільки людей нас послухає? На Україні на сьогоднішній день не те, що не сформульована національна ідея, а немає засобів трансформації для людей. Тобто наші телевізійні канали, так як і радіоканали, на превеликий жаль, не є тою частинкою стратегічної основи ідеологізації нашої держави на сьогоднішній день. Це моє тверде переконання. Якщо не телебачення, не ЗМІ, тоді Максим. Ну, варто ще зауважити, що важливий сам шлях формування цієї ідеї. Тому що хочемо, щоб нам сказали, наша ідея ось така, рухатись в такому напрямку. Необхідно, щоб були майданчики, як і за підтримки влади, так і за підтримки різноманітних ініціатив, щоб ініціатива формулювання національної ідеї йшла знизу. Почекайте, але тут ми зводимо все до державної підтримки, фінансування. Ні, абсолютно щось... ні. Ні. От я так само почув тезу про фінансування, про різні моменти. Насправді ресурсів є дуже багато. Мова зараз іде лише про процес формування національної ідеї. Ми повинні бути всі зацікавлені в тому, щоб ця ідея була сформульована і долучатись до цього процесу. Олександр Іванович правильно сказав, якщо ми хочемо кудись іти, нам потрібно знати ціль, мету. Ми можемо всі робити різні речі,
Але питання, до чого ми дійдемо, куди ми рухаємося? А хто нам має поставити цю ціль і мету? Я ще раз пояснюю, ніхто нам не має нічого ставити, і особливо влада. Якщо влада захоче, вона може робити різноманітні майданчики. Це може робити в різних містах обговорення, круглі столи, цікаві сучасні такі заходи, щоб залучити якомога більше людей, щоб кожен висловився, і щоб, коли була сформульована ця національна ідея, її розділяли як жителі Західної України, так і Сходу, Півдня і Півночі. Ну, а як ви гадаєте, можливо, так, пані Наталю, в нас є люди, еліта, на яких ми можемо рівнятися і слухати, так, їхні бачення національної ідеї і, власне, за ними йти? Я думаю, що частково еліта тільки формується. І мені би дуже хотілося сказати, що для себе я, будьмо чесними, кожен знає, що ми вже маємо національну свою ідею. Ми маємо збудувати державу добробуту. Ми отримали незалежність. Тепер найголовнішим нашим завданням є збудувати державу добробуту. А для того, щоб збудувати державу добробуту, нам обов'язково потрібні аристократичні наші національні еліти. Хто їх виховує? Ну, звичайно, сам народ. І за допомогою кого? Культури і мови. Але важливо, щоб ми зрозуміли, що, ну, власне, національна ідея формувалася задовго, так, до здобуття Україною незалежності. І тоді вона перегукувалась, напевно, з ідеєю визволення. Зараз ми відійшли від ідеї визволення, а говоримо про ідею створення успішної української держави. От, важливо, цей перехід відбувся, на ваш погляд? Я гадаю, що відбувся, тому що ми мали, коли формувалася наша нація як нація в 19 столітті, завдання на українського народу на 20 століття було здобути незалежність. Ми його здобули. Ми отримали державу. Так, поки що вона частково не має. Але шлях до визволення йде ще до цього часу триває. Так. Можна, дуже хороший контекстне запитання задали. Ми чомусь до сьогоднішнього дня ще воюємо. От подивіться соціальні мережі, подивіться, як налаштовані люди. Всі проти чогось. Але ж можна запитати, люди, а ви за що? За що? Гарне запитання. Ну, власне, десь ми зачепили також, що мова є важливим рушієм і носієм національної ідеї. Хочу запитати гостей нашої паралельної студії, як гадаєте ви, яка роль української мови, власне, у формуванні національної ідеї, чи можна любити Україну російською, скажімо. Хмельницький, вам слово. Ганно, ми продовжуємо. Отож, можливо, хочете прокоментувати буквально по хвилинці те, що хочу було сказано? Просто, так, хочу просто долучитися до цієї активної дискусії, яка розгорнулася в Тернопільській студії, і сказати, що, власне кажучи, ідея в нас сформульована в трьох словах. Ми будуємо українську державу. Будуємо українську державу насамперед. І це може бути і держава добробуту, безперечно, ми ж не будуємо державу злиднів. І це може, чи повинна бути, вірніше, держава добробуту, держава успішна, держава модерна, держава не ізольована від усього світу, навпаки, з усім світом пов'язана. Але ми будуємо саме українську державу. І питання мови в цьому контексті, як на мене, просто визначальне. Чому? Тому що це те, що об'єднує усю Україну. Не можна сьогодні сказати, що в нас збудована українська держава через те, що коли ми вмикаємо ті ж, скажімо, телеканали, ми дивимося телебачення, це треба докласти великих зусиль, щоб знайти там україномовну передачу, повністю україномовну передачу, крім інформаційних, скажімо, передач. От ми перейшли саме до мовного питання, то насправді яке місце у формуванні національної ідеї і сучасної культури варто віддати мові? Зрозуміло, що якщо в широкому контексті дивитись, то це, ну, якби чітке перше місце, так? Але чи правильно зараз ми українізуємо людей? Ви знаєте, я коли дивлюсь на ці всі наші дискусії, от одна наша землячка з Тернопільщини, до речі, яка живе все життя на Далекому Сході, вона сказала, Боже мій, от відколи ми розлучилися от в СРСР, з СРСР вийшли, то усі щось роблять, всі республіки, каже, колишні, щось роблять, а українці тільки сперечаються про мову. Ми не повинні про це сперечатися, тому що побудова нової держави, вона дуже схожа, мабуть, на побудову нової сім'ї. Коли в новій сім'ї народжується дитина, вона ж розмовляє з батьками якоюсь мовою, певною мовою. Батьки ж виховують у ній повагу до матері, до батька. У нас те все, що відбувається сьогодні, ви знаєте, я коли дивлюсь, скажімо, той же дуже талановитий, але зубоскальний 95-й квартал, рускоязичний, який, безперечно, любить Україну, але він любить Україну ту, в якій йому комфортно з його російською мовою, з його височенними гонорарами, от з його затребуваністю саме отаким російськомовним.
І коли він весь час сміється з цієї України у будь-яких питаннях, то я весь час, я коли слухаю, думаю, от якби ж от батько, дитина народилася, і він постійно йому розказував цьому дитяті своєму, що твоя мама не господиня, твоя мама курва, твоя мама гуляє, твоя мама така-сяка. Чи любило б це дитя свою маму? Можливо, любило б суто, так би мовити, якось от кровно, генетично, але воно б соромилося цієї матері. І це все ж дуже багато з того, що в нас робиться протягом 26 років, робиться саме так, що цієї дитини з одного боку готують якогось, ну, людину, яка не повинна любити свого, своєї родини, своєї матері і так далі, з іншого вимагають, чекають, що ну чого ж ти повинен любити, це ж все-таки твоя матір. Тобто от ці всі моменти, ну, кровного якогось такого, кровного споріднення, от вони повинні бути. Чи можна любити Україну російською мовою? Звичайно, можна, але якщо ти справді її любиш, чому ти не перейдеш на її, чи чому ти не вивчиш її мову, тим більше, що ради Бога, ця російська мова – це мова буквально одного-двох поколінь чи півтора покоління людей, які вже русифіковані Радянським Союзом. Схаменіться, ваші бабусі і дідусі всі розмовляли українською мовою. Ну, для Тернополя це менш така пекуча актуально, проблема, так, тому що все-таки вони збереглися в більш українському середовищі, в більш україномовному такому середовищі. Для Хмельницького це вже була на 90-ті роки, звичайно, минулого століття більша проблема. От, а для України Південної і Східної сьогодні це величезна проблема. І, на жаль, її впродовж 26 років абсолютно не те, що ніхто не розв'язував, навіть не зачіпав. Дякую, пані Світлано, зрозуміла. Пане Михайло, яка ваша думка з цього? Ну, знаєте, я хотів би торкнутися механізмів, а як це зробити, да? Спробувати. У нас замкнутий такий момент. Чого дурні, бо бідні, чого бідні, бо дурні. І як не може вийти? Влада не каже, треба знизу, чи зверху, чи знизу, чи як. Ви знаєте, Сталін свій час теж нікого не вбив особисто. Але він таку систему створив, що наверх вийшло все саме найтемніше в народі. І доноси, і все решту. Так само і зараз. Ми повинні, ну ми разом, знизу і зверху, забезпечити такі соціальні ліфти, щоб наверх вийшли найдостойніші люди. Вони є в нас в Україні. Є філософи, є мислителі, є культурні діячі, громадські. І вони би сформулювали цю ідею. Вона, можливо, і є окремо в окремих людях сформульована, але їм не дають голосу. Ми їх не чуємо в самому широкому сенсі. Ми вибрали таких можновладців собі, ми ж вибирали їх, що вони не цікавляться за цим і не дають можливості проявитися цим людям. Тому тут замкнутий момент. Треба, коли ми йдемо на вибори, в нас є реальний такий шанс без революції вибрати достойних людей. І ці достойні люди дадуть можливість проявити оцьому вищому, що в нас є в народі. Але наше, ну, але відношення наше до людини, яка спілкується російською, чи ні, то вже не про мову мова йде. Я кажу ширше. Да, і про стану ідеї про мову. Тоді легко прийметься закон, тоді легко йде впроваджений. А сьогодні там достойні люди не мають за що дійти до усіх інших людей. Чому? Люди вибирають. Тому що вони не вкрали нічого і, відповідно, не мають засобів для того, щоб себе широко рекламувати на виборах. Це по-перше. А по-друге, от питання мови, ну, я б не хотіла, щоб воно так в нас було, якось, знаєте, так от десь зачепилися, сказали, згадали і все, і кинули. Ще раз кажу, для Тернополя воно, мабуть, менш пекуче і менш болюче. Для нас це дуже важливе, для всієї України це дуже важливе, тому що досі в Україні, на жаль, немає фактично єдиної державної мови української, до неї вона не вироблена повага, не зроблено просто стандартно, стандарти не вироблені, яким чином вона повинна бути впроваджена. От, але я хочу якраз про приклад Хмельницький сказати, тому що він коротко. Так, він неминучий. 1991 року у Хмельницькому це питання було вирішено дуже просто, без конфліктів, без скандалів. Тому що просто всі школи стали україномовними. В кожному мікрорайоні залишилася одна російськомовна школа, в якій могли бути україномовні класи. Дуже ж вважалося, що це протягом 10 років, а всі інші класи попередні, які були російськими, вони так і залишалися російськими. Ніхто нікого не силував. Але буквально протягом 3-5 років усі школи фактично стали україномовними. Сьогодні є тільки деякі класи, і тут це питання, так би мовити, ще, ну, як на мене, то питання дискусій, чи вони потрібні в місті Хмельницькому. Дякую, пані Світлано. Хочу передати слово колегам у Тернопіль. А яка ваша думка? Давайте почуємо. Ну,
Ми, звісно, погоджуємося з пані Світланою про те, що для Тернопільщини мовне питання не надто гостре, не надто актуальне, тому що 98% жителів нашого краю розмовляють українською, і, власне, ніколи в нас не було проблеми і альтернативи. Ми чітко завжди знали, що в нас єдина одна державна українська мова. Про це ми зараз будемо говорити з нашими гостями, але одразу будемо апелювати. Ми жваво обговорювали доповідь, власне, пана Михайла про те, що не всі люди, які, власне, обізнані в національній ідеї, мають доступ до українців, доступ до слова. Я думаю, що ми маємо чому заперечити, тому що, власне, і через наше суспільне телебачення люди достойні, мають слово, мають що сказати. І таким чином, в принципі, ми підтримуємо українську культуру і українську незалежність та національну ідею. Ну, десь прокоментуємо частково, так, і своє бачення щодо мовного питання та доступу людей, які обізнані, знають до громадськості. Якщо дозволите, я як філолог, мене це питання мови дуже болить, і тому не зовсім погоджуся з пані Світланою. Вона говорить про те, що не є питання таким болючим на Тернопільщині. Ні, хочу вам заперечити, воно є дуже болючим, тому що ми маємо ті самі ЗМІ, і ми маємо ті самі мультфільми російськомовні, а є відома теза «Мова – душа народу». Не буде мови, не буде душі, не буде народу. І ну, це питання так настільки гостре, тому що дітки, які дивляться мультфільми, я чую, вони бавляться, я педагог і філолог, і я чую, вони граються і повторюють абсолютно російським слова. Думаю, звідки вони на Тернопільщині знають російську. А діти, це проблема собою центральних каналів, напевно, тих, хто продукує російський продукт, а ми споживачі не надто ретельно обираємо, вмикаємо своїм дітям. Ну, власне, але якщо говорити про людей молодих, які вже, можливо, народилися в незалежній Україні, Максиме, тобто наскільки для нас це може бути питання актуальним, тому що для мене ніколи не було іншої альтернативи, я спілкуюся з багатьма колегами з всієї України, і, ну, тобто, розуміючи, що навіть після Революції Гідності, власне, це питання стає все менш актуальним, як на мене, питання різниці в мові, і ми чітко розуміємо, якою мовою ми повинні розмовляти. Ну, звичайно, нам легше тут говорити про українську мову. Я просто згадав одну фразу. У мене хороший друг, він з Донецька, але довший час вже проживає в Києві, і він говорить українською краще за мене, тому що він її вивчив літературно, а я, звичайно, говорю з помилками. Але він сказав стосовно патріотичності. Класно вам бути патріотами в Тернополі. Тобто, якщо все середовище розмовляє російською, звичайно, важче в такому середовищі розмовляти, перейти на українську мову. Але якщо дивитися протягом останніх 10-15 років, я думаю, колеги мене підтримують, якщо ви їдете в Харків, в Дніпро, в Київ, дуже багато людей починають говорити українською. І це не тому, що їх змушують, це тому, що є внутрішня потреба. Люди відчувають себе патріотами. Можливо, це і завдячуючи двом останнім нашим революціям, коли людина хоче бути патріотом і переходить на українську мову. Так само законодавство помаленьку починає сприяти цьому. Мовні квоти на радіо, на радіоканалах призводять до того, що ми чуємо все більше українських гуртів, тих гуртів, які б раніше не потрапили у ротацію радіо. І тому я думаю, що ми йдемо у вірному шляху, у вірному напрямку. Більше людей розмовляє українською. І, звичайно, це важливо. Друзі, я хотів би все-таки зауважити лише одне. Ми говоримо сьогодні про речі, які мали бути просто аксіомними. От, ми будуємо що? Українську державу. Українська держава є законодавча. Українська мова є законодавча і має бути визначена однозначно як державна мова в Україні. Всі останні прояви, незалежно від кількості меншин, це є мови, які просто мають існувати на побутово-звичаєвому рівні. Що стосується державних установ, державних каналів, державних, не квоти, на державних наших каналах, квоти української, там, російської. Тобто мені навіть дуже дивно те, що ми державні мови повинні змушувати когось, так? Тому я говорю, що от якраз перша теза саме національної ідеї, вона має підґрунтя наступне. В українській державі є одна мова, є українська. Всі останні мови існують
як мови на побутово-звичаєвому рівні, тобто, щоб не спонукати якихось проявів до інших культур. І ключове те слово мого підручника, того, провінційність. Не будьте провінціалами. Приймайте ті культури, які нас доповнюють, адже Україна – це держава, яка багата перш за все тим, що ми стоїмо поміж світами і як губка вібрали з різних околиць, не ми є у окраїна, а люди, які по окраїні центральної держави України живуть, вони можуть нас доповнити. І чим більше мов ми знаємо, чим більше ми культур можемо асимілювати в нашу древню українську культуру, тим будемо ми сильніші. Тому однозначно давайте не будемо сперечатися про мови. Україна має державну українську мову. Все. Крапка. Більше ніяких суперечок не може бути. Це мають бути військові команди, це мають бути технічні переклади, це має бути мова культурологів, це має бути мова освітян і так далі, тому подібне. Давайте більше не сперечатися. І навіть слово «українізація Сходу» не може сьогодні стояти як догма, як або одна із тез. Ми не можемо когось українізувати. Тобто це не має бути щось законодавче? Так, законодавча мова одна. І от я тут єдине, що погоджуюсь, саме головне, що нам потрібно все-таки піднімати, це генну основу нашої української національної свідомості. І тоді, коли гени спрацьовують, українець говорить українською, він поважає іншу культуру, вивчає декілька інших мов, і він тоді стає самодостатнім. Так от, мета українська – самодостатність власної держави. А тоді все останнє, так все просто. Кілька слів було, що доповнити? Хочу доповнити, пані Наталко, вона сказала цікаві речі стосовно мультфільмів. І переходячи на наступну тему, це можна сказати, що мають бути якісні україномовні продукти, щоб людини був вибір. Прочитати книжку українською, подивитися гарну телепередачу, подивитися серіал українською. Це дотичні, це вже звичайно, якщо форми. Буде хороші якісні продукти україномовні, то всі інші продукти просто будуть витіснені, тому що люди будуть обирати українське. Ну, я думаю, що ми сьогодні вміло продукуємо все українське, власне, телебачення, українські гурти, українські письменники. Я думаю, що найбільше навіть сьогодні читають. Я бачу, що розбирають в книгарнях українську літературу, україномовну, власне, про сучасну українську культуру, її прояви і, власне, як не втратити нашу самобутність, адаптуючи культуру до вимог сучасності, до вимог європейської спільноти чи навіть досвід Америки, аби слідувати трендам. Хочу запитати гостей вашої студії, Хмельницький. Дякую, Ганно. Отож, ми почнемо відповідати на ваше питання. Можливо, прокоментуємо вже те, що було сказано. Але хотілося б почути, в нас є зараз курс на євроінтеграцію, в нас зараз є колосальна міграція українських людей за кордон, які там набувають і вивчають іншу культуру. Да? І зараз ми маємо той феномен, коли мистецтво і культура перетворюються на індустрію. Так? От чи зараз ми маємо пристосовувати свою культуру до вимог і трендів сучасного світу, чи ми маємо максимально зберігати свою самобутність? Ваша думка. Ви знаєте, от уявіть собі, скажімо, що наші друзі чи наші колеги-тернопільці, які по той бік екрану, от, власне кажучи, у нас немає жодних розбіжностей. Ми з ними абсолютно однодумці практично з усіх цих питань, так? От, але уявіть, що ми всі на одне обличчя повністю. Ми однодумці, але ми повністю от одягнені в однаковий одяг, маємо однакові зачіски, одне обличчя і розмовляємо навіть одним голосом. Люди будуть нас розрізняти? Звичайно, ні. Через те, коли народ не може визначити себе, не може бути, ну, сказав пан Олег, самоідентифікуватися, це ненормально. Коли ми говоримо сьогодні про глобалізацію, це не означає, що ми повинні бути схожі абсолютно на всіх інших. Це означає, що ми повинні мати своє обличчя і з цим обличчям, і зі своєю культурою війти в оце міжнародне співтовариство. Оце коло народів. Всього-навсього
треба розвивати, слід розвивати, безперечно, свою культуру. Слід, знову ж таки, студії навіть немає, не повинно бути суперечок. Не повинно бути суперечок, але є реальність. Суперечок немає, чи не повинно бути, але є реальність, коли російськомовний, я ще раз повторюю, інформаційний простір, на який теж нарікають наші колеги з Тернополя, заполоняє практично все. Коли українську мову можна почути тільки в Крим.UA на телеканалі, це ганьба нашого інформаційного, українського, начебто національного інформаційного простору. І коли ми говоримо, що все йде в тому напрямку, як говорить наш молодий колега з Тернополя, воно, може, йде в цьому напрямку, але страшенно повільно, настільки повільно, що, повірте мені, молодий мій колего, що вам життя не вистачить, якщо такими черепашачими темпами буде йти реалізовуватись наша українська національна ідея побудови української держави такими темпами, що от усе більше людей розмовляють, тому що вони відчувають себе патріотами. А де роль держави? Чому Чехія, коли їй потрібно було зберегтися на майже 100 років тому зберегтися як чеська, власне кажучи, створитися як чеська держава, зуміла при всьому, за всіх складних умов 20-го, початку 20-го століття, протягом 20 років повністю витіснити німецьку мову зі свого побуту, а там уже навіть на побутовому рівні розмовляли всі німецькою, і зробити справжню, впровадити справді чеську мову і зробити справді, справді чеську державу, незважаючи на деякі інші події наступні. Чому Ізраїль з самого початку, із самого початку свого створення, чітко розуміючи, що він інакше не створить державу, чітко поставив мовне питання, звичайно, ми повинні в цьому спонукати нашу державу, підштовхувати наші державні інституції до того, щоб дуже, вони впроваджували. Дуже повільно впроваджуються. Ми про це і говоримо сьогодні. Ми, що від нас залежить, що від нас провінційних, даруйте, пане Олеже, залежить от в цьому відношенні, як ми можемо Київ змусити дослухатися до нас, робити те, що ми хочемо. Ну, як на мене, то оскільки немає наших народних депутатів таких, які можуть активно відстоювати цю ідею, то ми повинні все-таки найбільше говорити знизу, проростати отою, знаєте, корінням трави. Тобто туди, нашою догори. Основною силою зараз є молодь. То цікаво, чи в цій молоді є, а є орієнтири, взірці, ну, не тільки молодь, насправді, ми які так формують. Любимо деколи говорити, що у нас тільки молодь, вибачте, а що у нас середнього покоління немає, у нас що старших людей немає, чи в нас немає патріотів серед найстаріших людей уже за віком, дійсно людей вже похилого віку в буквальному цьому значенні. Ми повинні просто робити, по-перше, на своєму місці усе, що можемо для реалізації національної ідеї, тобто для реалізації того, щоб Україна була українською, щоб Україна була самодостатньою, щоб Україна була гідною, українці відчували себе гідними людьми, по-перше, а по-друге, постійно говорити про це, звертатися з цим до наших вищих органів влади. Я вас розумію. Пане Михайло, ваше. Ну, знаєте, я вернуся таки до своєї точки зору і продовжу. Все правильно, і всі ми говоримо дуже правильно, але стоїть питання, як? Методологія яка, механізм. Так от, якби у нас була дійсно сформульована національна ідея, а в ній обов'язково буде місце, мабуть, перше чи друге, немає значення, в українській мові, тоді, в 90-х роках, то ми, мабуть, би почали спочатку, я так бачу особисто, з дитячих садочків у всій Україні, вони мають бути, мали би бути всі українськими, дитячі садочки, як система. І тоді школи всі українськими, і сьогодні ми мали би випускників всіх українських, україномовними. Перепрошую, це була б система. Ми би тоді не ламали старших, ми би від них не мали би спротиву такого тяжкого. А з малими, з молодими було б супер нами. Ми би вже вирішили основне питання. Тому що як? Тобто ми всі правильно говоримо, ми розуміємо. От ви сказали за державу. А як ми її змінимо? Нам треба вибрати достойних людей. Але якщо маючи сьогодні цю проблему, що ми тоді несемо з собою у Європу? Якщо сьогодні як ми вибираємо, там себе ідентифікуємо? Навіть тут нас на Хмельниччині, я думаю, і в західних областях, тих самих людей, які були при Януковичі, ми вибираємо. Ті, що голосували за ті самі закони 16 лютого, але то він не змінить нам нічого. Але ж це не вирішує. Ми зараз чому говоримо не вирішує про те, яку ми роль в цьому виконуємо. Ви знаєте, що дивите, ми несемо? Приклад, ну, по-перше, ну, я хочу пану Михайлу сказати, да, досить дитсадків і вищої школи українською мовою. А на сході? І середня школа, повірте мені, загальноосвітня школа стане з українською мимоволі, тому що вища школа буде спонукати її до цього. І дитсадки, відповідно, також будуть давати цю базу. Це перше. А по-друге, за Європу. Ви знаєте, 2000 року ще, от я була з одним нашим танцювальним колективом у Нідерландах, там на фестивалях. І
дуже цікаві ці танцювальні фестивалі. От, ну, Нідерланди їх активно приймають, і в будь-якій європейській державі всі наші митці знають, от, що це дуже активно сьогодні пропагується. І кожен колектив, звідки б він не приїхав, чи він був з африканської країни, чи з з Південної Америки, от, з Азії і так далі, він ніс саме свою національну культуру. Він демонстрував саме свою національну культуру, і саме цим був цікавий. Не чимось іншим. Якби вони всі почали танцювати танці, так би мовити, всі, ну це був би, можливо, теж конкурс, але це було б зовсім інше. Давайте спитаємо також так. У паралельній студії в Тернополі, що вони думають з цього приводу? Отож, власне, послухали ми гостей вашої студії, але я хотіла б, щоб ми таки відповіли на запитання про те, як осучаснити сьогодні українську культуру, як адаптувати її до вимог часу, власне. Так, і надаю слово Максиму Черкашину, тому що він є, скажімо так, засновником фестивального руху в Україні. Власне, сьогодні такі фестивалі можемо назвати трендами молодіжної культури. Яким чином ви адаптуєте, коли організовуєте їх, до України? Так, до національної ідеї. Чи це для вас є основним рушієм? Тобто, що ми розуміли, що ми, йдучи за трендами нового часу, так, десь запозичуючи досвід, можливо, так, зарубіжних країн, не втрачаємо власну самобутність і українство? Ну, я би не сказав, засновник фестивального руху. Нашому фестивалю лише 5 років. Але він дуже масштабний і відомий. Олександр Іванович має відношення до багатьох якісних продуктів, які засновані. Ми не думаємо, звісно, зараз слово також. Так, ну, тобто, чи потрібно адаптовувати, що, власне, потрібно робити? Потрібно просто робити якісні продукти. Якісні, класні проекти. Це не лише стосується фестивалів, це стосується творчих майстерень, це стосується громадських організацій. Візьміть, наприклад, той самий Франківськ, ініціатива «Тепле місто», де вони роблять масу класних, якісних проєктів. І що найважливіше, перше, вони не підв'язані під жодну політику, так само, як і ми. Друге, вони залучають туристів, залучають зовнішні ідеї. Третє, вони самі займаються менеджментом, шукають кошти, шукають ресурси, щоб це зробити. І не обов'язково має бути якась підтримка там влади чи когось іншого. Тобто ми можемо робити зараз українське, але модерно, стильно, сучасно, відійти, можливо, від радянських, скажімо, зараз, якщо згадуємо, які заходи відбуваються в райдержадміністраціях. Тобто вміємо, можемо, що нам для цього потрібно і чи робимо? Наталко чи пане Олександре? Ну, мабуть, кожен з нас на своєму місці, той, хто переконаний українець, має пам'ятати, що політика сильніша за географію, але спільна культура сильніша за обох. Я в цьому переконалася, будучи і в політиці, і працюючи громадським діячем, і працюючи вже з книжками. І, власне, я хочу сказати, що і подякувати Хмельницькому, тому що я недавно мала презентацію своєї книжки в обласній бібліотеці Хмельницькій. І я дуже була подивована, наскільки там люди переймають досвід світу і готують, і показують своє. І хочу сказати, що в нас виходить. В нас виходить показувати свій продукт і обмінюватися між областями. І, пане Олександре, підсумуємо, в нас так, вже завершення. Я не хотів підсумовувати, я хотів, власне, дати відповідь пану Михайлу, як. Так от, це питання як не тільки у нього стоїть, а у всіх нас. Мовне питання вирішується дуже просто. Ви підходите, спілкуєтесь, і вам відповідають мовою, яка не відповідає державною. Вибачте, відійшли або все-таки примусили слово, нічого страшного, говорити українською. В ефірі людина, яка не володіє державною мовою, просто не має права бути. Вибачте, це не тоталітарно, а це те, що ви запитали, як. Якщо ви прийшли до лікаря, і він з вами спілкується мовою агресора, ви просто-напросто не обслуговуєтесь того лікаря. І так далі, і тому подібне. Тобто ми самі повинні так, формувати, тобто контролювати. Оцей перший «як» я сказав. І ще друге. Я абсолютно погоджуюсь, що форми, які несуть відповідальність суспільства
перед обличчям України в світі, вони абсолютно мають адаптуватися, вони мають змінюватися. Вдумайтесь самі. А от ви ніколи не уявляли, що йдуть Шевченківські свята, і в цей час обласна організація, там держадміністрація або міськрада їх не організувала. Станьте збоку, подивіться, скільки людей прийде, покладе до пам'ятника Шевченка. З цього починайте. Якщо перший раз прийдуть два чоловіки, не бійтесь цього. Через 5 років ті, хто його шанує, вони будуть біля нього. Так само стосовно всіх державних свят. А ну давайте один рік спробуємо не організовувати День державного для псевдопатріотів, прапора, а щоб біля прапора зібрались ті, хто його шанує. І це саме головне. Тоді стається Україна. Оце той шлях від самостійності до самодостатності. Дуже гарно так завершуємо нашу розмову. Дякую вам за таку чітку позицію. Хочу сказати, власне, знаю, що колеги обговорювали і економіку, і політику в контексті національної ідеї. І ми розуміємо, власне, що не економіка створює людину, а людина економіку. Не політика створює людину, а люди роблять політику. А хто ж створює і формує людину? Звісно ж, культура. Тому національна культура – це і є національна ідея. І дуже добре, що ми піднімаємо знову і знову питання національної ідеї в контексті культури. І будемо говорити про це до того часу, коли зрозуміємо, що наша національна ідея сильна, і ми маємо таку державу, яку хотіли мати, яку хочемо мати, яку хотіли мати наші предки – сильну, успішну, незалежну і процвітаючу. Дякую гостям нашої студії за цікавий ефір. Дякуємо вам, Хмельницький, і передаємо слово вам. Дякуємо, Ганно. Ми також дякуємо вам, що сьогодні ми разом говорили на цю тему. Дякуємо усім телеглядачам, які сьогодні були також з нами, і Хмельницьким, і Тернопільським. Усім гостям дякуємо за те, що відкрили з нами цю тему. І в переддень Дня Незалежності, цього важливого свята, ми хочемо побажати усім нам миру, і щоб Бог охороняв нашу Україну. І давайте пам'ятати, що ми маємо любити Україну, що ми всі українці. І доля наша і нашої держави залежить від нас. Тому із цими побажаннями ми сьогодні завершуємо наш телемарафон. До наступних зустрічей!